Дякую, вітання. Це програма «Громадський контроль». І сьогодні в нас у гостях Ярослав Іванович Турянський. Це начальник відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Закарпатській області Західного міжрегіонального управління з питань держпраці. Мої вітання. Вітаю вас. Говоримо з вами про новий такий орган, так як західне управління, західне міжрегіональне управління з питань держпраці. Знаємо, що об'єдналося воно, так створилося вже в грудні. Розкажіть трошки, що це таке, які області власне зараз об'єдналися, якими повноваженнями цей орган наділили? Ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 12 січня минулого року. Це було заплановано утворення 8 міжрегіональних управлінь в Україні, які об'єднували певні структури на місцях, ну, мається на увазі обласні структури. В тому числі одне із цих управлінь – це Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці із центром у місті Львові, яке почало свої функції виконувати з 1 грудня минулого року. Сюди в склад цього управління війшло управління із Волинської області, управління із Львівської області, управління із Рівненської області, ну і наше управління Закарпатської області. В принципі, функції в переважній більшості залишилися ті самі, але є трошки і нововведень. І я так розумію, що створено воно з метою для того, щоб було більш великі обсяги реагувань на всі порушення трудового законодавства, зокрема, з питань прихованих трудових відносин. Позаяк тут потрібно раптовість, потрібно невитік інформації для того, щоб виявити такі приховані трудові відносини на місцях. Тому я так розумію, що будуть реагувати із інших областей, інспектори будуть виїжджати, ну, для прикладу, з Львівської в Волинську, з Волинської в нашу, наші десь в Рівненську область. Таким чином це буде мати більший ефект, зокрема для виявлення прихованих трудових відносин. Ну і це дуже класно, напевно, проявить себе на практиці. Ну, які ж на теперішній час повноваження та функції саме цього управління? Основні повноваження і функції цього управління – це здійснення нагляду та контролю за питаннями трудового законодавства України. Трудове законодавство України включає в себе багато розділів. Ну, для прикладу, це трудові відносини, їхнє регулювання, це питання оплати праці, його регулювання, час відпочинку, це мається на увазі відпустки, праця жінок, праця неповнолітніх. Дуже багато розділів включає в себе трудове законодавство. І ось мета нашого управління, зокрема нашого відділу в складі управління, це здійснення нагляду і контролю за цими питаннями. Ну, звичайно, є і профілактична робота з цих питань. Наприклад, на даний час основна робота в цій сфері – це превентивна робота, позаяк зараз накладений мораторій на проведення перевірок і інспекційних відвідувань. Це, ну, на час війни, я так розумію, так? На час війни, але зараз вже є зміни до законодавства, і ми чекаємо десь найближчим часом, що Кабінет міністрів розблокує в частині здійснення нагляду за трудовим законодавством, розблокує цей мораторій. От ми поговорили про те, що вже з грудня, власне, працює управління. Можливо, вже є якісь перші результати такої співпраці, роботи? Ну, звичайно, результати є. Як я вже говорив, що зараз поки що контроль ми за питаннями трудового законодавства не здійснюємо. Тому в основному це, як би вам сказати, такі сервісні послуги нашого управління на даний час виконуються. Це превентивна робота, профілактичні заходи. Ну, для прикладу, зараз у нашим відділом в складі управління інспекційної діяльності в Закарпатській області вже проведено 2839 суб'єктів господарювання, охоплено профілактичною роботою. Це інформаційно-роз'яснювальна робота. І надано роз'яснення 20853 особам. Чому це важливо? Бо це запобігає уникати трудових спорів, трудових конфліктів на підприємствах. Інформаційно-роз'яснювальна робота проводиться як окремо із роботодавцями в тій частині, що їх стосується, так і з найманими працівниками. Це трудові колективи.
І оця така робота здебільшого дозволяє уникати різних конфліктних ситуацій на підприємствах, у приватних підприємців, роботодавців. І таким чином, ну, це є позитивний результат. Люди своєчасно отримують оплату праці, заробітну плату за свою виконану роботу. Там, де є конфлікт якийсь у трудових відносинах, він здебільшого вдається людям роз'яснити, і переконливими такими діями інспектора праці вдається запобігати таким, ну, конфліктним ситуаціям. От на поточний рік ви вже 100% маєте якісь свої завдання, так, які хотіли б виконати? Звичайно. Зараз якраз у нас от у лютому місяці був презентований план роботи нашого управління, ну, нашого відділу в складі управління інспекційної діяльності. Це презентація, це в результаті її було затверджено чи погоджено вищим нашим органом, який називається Державна служба України з питань праці. Всі наші плани заходів наглядової діяльності, профілактичної діяльності, яка буде здійснюватися протягом року. Ну і ось чекаємо зараз, буквально чекаємо, я вже говорив, що має бути розблокований цей мораторій на проведення перевірок позаяк. Нами заплановано на цей рік 440 контрольних заходів. Це або перевірок, або інспекційні відвідування, як вони вже будуть кваліфікуватися. Ну і за результатом, я думаю, це в значній мірі покращить ситуацію, бо основне завдання, яке ставиться перед нашою службою, ну і, звичайно, ми перед собою ставимо, це зменшення незадекларованої праці на 3% у області. Ну, незадекларована праця – це є ті самі приховані трудові відносини, тільки так воно називається за законом. Ну, для того, щоб це досягнути, будуть вживатися отакі змішані заходи, і контрольні, і профілактичні. І я надіюся, що результат в кінці року буде позитивний. Якщо на 3% зменшиться незадекларована праця, це буде дуже позитивний дуже результат позитив. В області. От як ви гадаєте, таке питання, якщо от утворилося ось це західне управління, чи буде його користь набагато більшою, ніж ось за роки роботи до того? Чи є ось доцільність, ефективність у такому? Думаю, що так. Ну, як я вже пояснював у питаннях взаємозаміни, ну, тобто наші органи будуть здійснювати діяльність десь в іншій області, а з іншої області прийдуть до нас – це дасть позитивний результат, бо, кажу, це для того необхідна раптовість і необхідно, щоб інформації не було. Наприклад, будуть плануватися заходи в якійсь іншій області, тому менше може бути витік інформації в нашій області. Це вже позитивно буде впливати на цей результат роботи. І, ну і плюс до того, обмін досвідом, звичайно, це велика позитивна ситуація в даному випадку, і багато є позитивних моментів. Ну, звичайно, більш негативний момент то, що один центр досить багато, якщо відбуваються якісь наради, досить багато витрачається часу, якщо їздити це в наш центр, нашого західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, але це врегульовано таким чином. У нас зараз введена нова електронна система «Мегаполіс», і всі ці от питання, виробничі моменти, вони регулюються в електронному вигляді, тобто на місцях. Фактично людям не треба нікуди їздити, тому цей негативний момент знівельований, ну, а позитивні моменти, звичайно, залишаються. Дуже дякую за те, що нам роз'яснили. Можливо, хочете наостанок щось додати? Ну, хочу додати, що зараз у нас в основному проводилася профілактична діяльність, але хотів би, ну, застерегти роботодавців в тому, що, ну, в разі, якщо почнуться перевірки, щоб вони не зловживали зараз тою ситуацією, якою є на даний момент, нехай оформляють всіх працівників відповідно до чинного законодавства, нехай вони проводять, ну, достойну оплату праці, ну, по крайній мірі, таку, як передбачено законодавством, не нижче мінімального рівня заробітної плати. В питаннях дотримання державних мінімальних гарантій з оплати праці теж, щоб не було ніяких порушень. Ну, одним словом,
Бажав би всім дотримуватися трудового законодавства. Ну, і відповідно, якщо це буде гармонія в цих відносинах між роботодавцем і працівником, то буде краще працювати, легше буде духовне задоволення від тої роботи. Ну і, звичайно, і кращий результат. Кращий результат і вища заробітна плата. Оце найголовніше. Дякую вам гарно. А можливо, нашим глядачам щось побажаєте? Глядачам побажаю, щоб вони вимагали, бо основна маса глядачів – це наймані працівники, вимагали оформлення трудового договору так, як передбачає закон. Бо ну, всі в нас колись в якійсь мірі оформляли трудові відносини, працювали. Така вже ситуація, так врегульовано законом. І щоб вимагали трудового договору, вимагали вчасної оплати праці від своїх роботодавців, щоб не замовчували ті моменти, а в разі вже, якщо бачать, що є якісь порушення, нехай звертаються до нас, і ми завжди будемо раді вам допомогти і виручити у вас якісь негативні ситуації. Що ж, дякую вам за увагу. Глядачам дякуємо за те, що були з нами. Нагадаю, що у гостях у нас був начальник відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Закарпатській області Західного міжрегіонального управління з питань держпраці Ярослав Іванович Турянський. Бажаємо вам мирного неба над головою і бережіть себе.